Новий рік не за горами. В одному з дошкільних закладів Хмельницького вже потрохи готується до свят. Нині малеча прикрашає навчальну залу паперовими сніжинками. А ще сьогодні тут писатимуть листа Діду Морозу. Домінік. А тебе? Крістіна. А тебе? Водя. А тебе? Дініс. Їм усім по 4,5 роки і з омріяними подарунками дітлахи вже визначилися. Загалом замовлення традиційні – іграшки та солодощі. Двір зі стрілком і пластилін Люка Скайуокера робота. А ти що хочеш? Я хочу клюбницьку і пластилін і гюзку Цакінтон. Кінде і чупа-чупс. Утім, не усі хочуть смаколиків та іграшок, дехто бажає отримати чотирилапого друга. А котика? Ну, мені нету просто. Мені нету просто. Справжнього живого? Да, нікого у мене нету. І мені скучно за ним. Листа із побажаннями писатимуть із батьками, дехто для цього навіть букви вивчив. Буква І А. І Д. Попри юний вік, малі добре знають, що ще потрібно зробити, аби їхні замовлення дійшли до Діда Мороза. Потім упасти, потім підписати. А потім усе. І всі будуть знати, кому яку іграшку. Поки малюки сподіваються на Діда Мороза, батьки покладають надії зовсім не на нього. Спільне бажання на всіх, аби не було війни. От тільки кому листа написати, аби на Новий рік отримати мир, дорослі не знають. Щастя, здоров'я, вдачі дітям, дружці першого чергу. Все найкраще, благополуччя в сім'ї, щоб було, саме головне. Боже, саме головне, чого ми хочемо, щоб наші діти були здорові, щасливі і мирне небо над головою. Остальне в нас все буде. Взагалі надії покладаються, знаєте, не на Діда Мороза. Надії покладаються навіть не на самого себе, а на того, хто вище нас. Да? Тобто ми сьогодні всі молимося за Україну для того, щоб нам було краще жити, а тим більше жити краще нашим дітям. Тому всі молитви наші зараз йдуть тільки за те, щоб на Україні був мир, спокій і благополуччя для нашого покоління. Юлія Стафурова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.